За минулу добу в Україні зафіксовано 260 нових випадків інфікування COVID-19. Загалом, з початку року в Україні підтверджено 18 876 випадків коронавірусної хвороби. З них 548 летальних, 5632 пацієнти одужало. Щодо нашої області, то на Закарпатті кількість хворих наближається до тисячі. Наразі COVID-19 підтверджено 911 особам. За минулу добу їхня кількість зросла на 10. І як нам стало відомо, в Мукачеві, в обласному психоневрологічному інтернаті, є підозра на спалах COVID-19 серед вихованців. В них відібрано біоматеріали для проведення ПЛР-діагностики. Більше про результати буде відомо вже завтра.